Зокрема, на передову нацгвардієць Дмитро Дрозд у мирному житті працював водієм. З початком Великої війни чоловік майже 3 місяці евакуював цивільних з-під обстрілів, а згодом почав рятувати життя на фронті. Як звичайний водій став бойовим медиком у наступному сюжеті. Та таких, як я, багато. З легкою посмішкою та без натяку на власний героїзм він починає з нами розмову. Захопленням Дмитра з маличку була дорога, тому і став водієм. Останні 6 довоєнних років кермував маршруткою. Коли на Україну засіхнув окупант, евакуював мирне населення з гарячих територій – Бердянськ, Бахмут, Маріуполь. Зараз про ті дні Дмитро згадує з острахом, а тоді каже… Нам було не до обстрілів. Ми переймалися за людей. Дуже хотілося допомогти людям, які залишилися там, під обстрілами, залишилися без домівок. В більшості ми думали про дітей. Дітей, жінок, які залишилися без води, без газу, без їжі. Перші 2 тижні були найтяжчими. В одній з евакуацій чоловік приїхав за кермом без зупинок 22 години. Подолав тоді понад 1200 кілометрів і вивіз 2000 людей. Наступний рейс – Бердянськ-Васильівка. На шляху 17 блокпостів окупантів. Згадує, того дня росіяни наче навмисно на кожному пункті пропуску зупиняли і оглядали автобус. У колоні були і швидкі з пораненими. В одному з автомобілів була дівчинка 12 років, 10-12, так. І в неї було осколкове поранення, була пробита легеня. Ось дівчинка була вже в важкому стані, з нею в автомобілі їхав тато її. І десь вже майже під Васильівкою вийшов лікар зі швидкої допомоги і каже, у нас немає часу, ми дуже запізнюємося, бо дівчинка була дуже в важкому стані, вона дуже багато втратила крові. Розбиті будинки, вигорівші вулиці і мертві квартали. Та найстрашнішим, каже Дмитро, була Азовсталь. Тоді з неприступної фортеці Маріуполя вивезти не вдалося нікого. Під час місії у нескореному місті Дмитро бачив біль, страх і навіть смерть. Після поїздки у самого, що війни відчув, його місце на передовій. Я просто більше не зміг цього всього терпіти. І я зрозумів, що кожна людина, яка може зробити якийсь вклад у свободу України, незалежність України, повинна зробити його максимально. Військова історія Дмитра розпочалася у лавах Нацгвардії, пішов добровольцем. З травня минулого року він на передовій рятує життя бійців. Бойовий медик обрав позивний «Аїст». Це було так буквально спонтанно. Мені видають мою рацію, кажуть, вибирай собі позивний. Я, не вагаючись, «Аїст». Кажуть, може «Лалека»? Я, ні, «Аїст». Чому «Лалека»? Дуже довго парадійки. Дмитро каже, ніколи не думав, що саме так стане в нагоді медична освіта. Майже рік витягує з того світу не лише захисників, а й цивільних. Ділиться, справа складна і морально, і фізично. Є відчуття, що ти відповідаєш за людське життя більш, ніж хто інший. Є таке. Ти розумієш, що воно в твоїх руках. Особливо, коли час іде... коли час грає проти тебе. Та планів на майбутнє чоловік поки що не будує. В думках Аїста тільки війна. Тож щодня він робить все, аби наблизити омріяну перемогу. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».